Благослови, пресвященный Владыку. Благословен Отец. Молимо се и просимо їх, щоб за нас ту, як і залишили ми се ту на цій землі, в тому змаганні, тому що життя є воювання, це бой, християнин мусить змагатися. Але з ким? Яких ми маємо ворогів? Дуже легко показати того ворога. А апостол Петро пише, що наше воювання, як християн, не є проти людям з тіла і крові, але проти воздушним силам, проти тим силам зла. Ми сьогодні так соборно прибули до вашого села, до цього святого храму, щоб вшанувати такого великого пастиря Христової Церкви, який був досконалим образом єдиного пастиря Христа. Єпископа, який жив з тим народом, страждав з тим народом, на своєму тілі ніс його рани. І тому той народ назвав того єпископа народним єпископом. Чому треба було робити перепоховання тлінних останків владики? Ну, з тої причини, що, наприклад, там, де було захоронено тоді в підвальному приміщенні в церкві, то десь якимось чином пройшла вода. А згідно канонічного права, єпископ має бути похований у церкві, тобто у храмі. Прості люди на цвинтарі, священник біля церкви, а якщо немає місця біля церкви, то на кладбищі біля хреста, а єпископ має бути похований у катедрі. Оскільки комуністи свого часу катедру зруйнували, підвальне приміщення там було повністю зруйноване, збезчещені могили, то ми з громада, вже родина, поважали, що цю церкву збудував сам владика Іван Маргідич, за нього сприяння, скажімо, ініціювання і сприяння була вона збудована. І у нас, напевно, в селі навряд чи появиться більше владики. Пресно поминаємо рабу твоєму, архієрею Івану, і сотворимо блажений покой.